ще три лікарні Львівщини прийматимуть пацієнтів з ковідом. До переліку медзакладів, залучених у боротьбі з коронавірусом, внесли Львівський обласний кардіоцентр, Золочівську та Сколівську центральні лікарні. Загалом у трьох закладах розгорнуто 260 ліжко-місць для хворих на коронавірус. Їх зможуть відкрити відразу після контракту з НСЗУ. Та коли саме це станеться, наразі невідомо.